Good morning, Кьюра! Бонжур, месье! Ола! Ерика, що сталося? Взагалі просто скажи «добрий ранок». Україно. Україно. Юра, не просто так це все. Сьогодні Європейський день мов. Саме тому я так розпочинаю «Ранок на трьох». Доброго ранку, друзі! Це «Ранок на трьох». Так несподівано ми його сьогодні розпочинали. Ну як несподівано? Ми взагалі нестандартно починаємо наші ранки, але сьогодні ми його почали так, тому що сьогодні дійсно Європейський день мов. І я так собі подумав, що наша українська рідна мова також є... Мої руки. Що забрали? Я хотіла так зробити смішне. Також є європейською мовою, тому ми вітаємо нашу рідну українську мову. Доброго ранку, привіт! Бо я якось розпочала, бонжур, хеллоу, ще щось там. Привіт, люди подумали, друзі, що ти забула. Прокидайтеся, доброго раночку. Так, люди, можливо, подумали, що ти забула мову. Ну, можливо, вони подумали, чекай, що це? Це якийсь французький канал? Чи то перший західний перейшов на французьку? Ні, насправді, ну, ми сьогодні будемо говорити про мови, адже маємо Європейський день мов. І хотіла себе розпочати, знаєш, з чого, Юрію? А, на рахунок мов і на рахунок телеканалів. Я знаю, що вже внесений законопроект, але я не знаю, чи не за нього... його дотримують. Чи його таки проголосують за 100% української мови в ефірах. Отак хочеться зробити. Новий законопроект, поки що кажу, ну, це правильно. Буквально вчора ми говорили, він внесений, але він ще не є проголосований. Я тобі скажу так, я на вихідних, ну я не буду піарити цей канал, але так всі зрозуміють, про який канал я говорю. Я його не дивлюся, але просто перемикаючи канали, я вмикаю. Алєгрова співає повним ходом, розумієш? Ну ти згадуєш, що за канал. Інтер. Зніміть йому зарплату. Так от, ну люди, ну це жах. Ну тому я однозначно за те, щоб якщо ти український канал, значить 100% українською мовою. Має бути ранковий ефір, ведений українською мовою, новини. Як взагалі новини можуть не українською мовою бути в Україні? Ну, та й взагалі будь-які розважальні шоу також мають вести україномовні ведучі. Тому ми за це. Беріть приклад з першого західного. Скромність. Там, добре, ну якщо говорити про мови, ти яку мову вчив в школі? Я в школі вчив німецьку. А я англійську. Hello. Як буде Guten Tag. Guten Tag? Guten Morgen, Guten Abend. Чекай, Guten Tag – це привіт? Це, ну, добрий день. А привіт як буде? Ну, там англійською hello. Німецьку вчив. Ні, так я взагалі... Я навіть знаю, що французькою салю. Дивися, я взагалі, скажімо, себе в цьому плані трошечки картаю. Чому картаю? Тому що я вчив німецьку в школі. В університеті, відповідно, я також попав в німецькомовну групу. Але розумієш, що в житті потрібно знати англійську. Так, розумію, що потрібно. Подякуй батькам, що віддали тебе в потрібну школу. Ти ж Олегівна, що вона так? Ні, ну будь чесно, я от, наприклад, зараз всім рекомендую. Зараз навіть так роблять, що роблять там прості класи і класи з поглибленим вивченням англійської мови. То я вважаю, що дитину треба віддавати в клас, де англійську вчать поглибленим. Ні, ну я... Ну чого там математика, фізика в кінці кінців ті формули, а англійська мова без неї, як ми бачимо, нікуди. Ну, 100%, тут я погоджуюся. Але, скажімо так, на рівні почитати англійську, я розумію. Тобто там, от коли щось є якісь там англомовні. Це ж бо як, ти не знаєш англійську, але почитати ні, ти вмієш. Ні, ну мається на увазі, ти бачиш слова короткі, потім їх починаєш складати десь. Там, ну якісь... там dog, cat, так? Hot-dog. A table. Hot-dog. Ну ясно, як ти знаєш англійську. Ні, ну ж кажу, я не все розумію, але коли щось потрібна, якась цікава інформація, і береш перекладач. По-перше, з допомогою перекладача ти починаєш розуміти деякі слова. Потім ти вже вивчаєш, ні, скажімо, не маю, дуже хочу, але я просто не маю це на це часу, щоб сісти і дійсно почати вчити англійську. Я тобі скажу відверто, ну, вчила англійську в школі, вчила англійську в університеті, і потім вирішила, ну, що хочу знати англійську на більш такому серйозному рівні, і пішла до репетитора. Ну, одна наша така знайома є, вона
Зараз є доцентом кафедри англійської філології в університеті Тараса Шевченка в Києві. От коли спрацювала в університеті Франка, і власне зараз тому ми якось так не ходимо до неї, тому що дуже рідко вона буває у Львові. Але до чого я веду? Я наче думала, що я знаю англійську мову. Ну, приходжу до неї, кажу там: «Добрий день, я би хотіла позайматися». Вона: «Ну, давай почитай, подивимося, на якому ти рівні». Ну, я почитаю. Думала, зараз буде мене, знаєш, там в розмовній мові ганяти, що я там не дуже сильна. Ну і я там London is the capital of Great Britain і все таке. Значить, я прочитала пару речей, вона каже: «Добре, рівень твій зрозумілий, починаємо з алфавіта». Ну, тобто, наскільки я до чого веду, не тому, що я десь там погано знаю, а наскільки нас неправильно вчать в школі і навіть в університеті, що дуже прикро. Тому що, відповідно, у нас все починається з неправильної вимови, як виявляється, вона і різна, та і англійська, американська, вона різниця. І вона оце все мені почала пояснювати, і кожен звук, і кожну букву ми вчили. І ну, потім вже там пішли по всіх тих часах, ну, то вже окрема історія, граматика – це там то зовсім інша пісня. Але от тобі освіта. Люди добрі. Одним словом, я за те, щоб знали багато мов, тому що дійсно є хороший вислів, скільки мов ти знаєш, скільки ти людина. Але удар на англійську мову робити обов'язково, тому що без неї нікуди. Так. Можемо рухатись далі. Можемо дякувати нашим партнерам, нашим спонсорам. Наш генеральний партнер – це торгова марка «Лімо», яка смакує з 1965 року. Фолк-мода додає українське в своє життя. Ось такий чудовий, я не знаю, що це. Светерок. Светерок. А нехай буде светерок. Дуже ти знаєш українську мову светерок. Дуже м'ягенький, дуже файний. Фолк-мода. Буксечний. Це прекрасний бренд, друзі, рекомендую. Приходьте туди, там зараз нові колекції, дуже гарні речі. Ну, зараз ми дивимось погоду, дивимося її українською мовою, а після того повертаємось до вас. У вівторок на заході України сонячно і тепло. У цей день повітря прогріється до 19-21, а вночі 9-11 з плюсом. На сході, попри хмари, дощу не буде. За дня термометр зафіксує 19-21 градус тепла, а вночі від 9 до 11. На півночі ледь хмарно. На термометрі в день побачимо коливання від 19 до 21 та 9-11 градусів, коли на зміну сонцю прийде місяць. На півдні сонце, але тепло потрішки спадає. Від 22 до 24 градусів світлої частини доби та від 12 до 14, коли звечоріє. У столиці сонце і без дощу. Термометри за дня перетнуть позначку у 20 градусів та 9-11 матимемо увечері. Львів'яни у цей день матимуть лише сонце. На термометрі побачимо 17-19 з плюсом. Вночі ж температура повітря знизиться до 7 градусів. Ще ніколи. Лімо смакує в будь-якому віці.
Кожен з нас будує свою країну, своєю працею, своїми діями, своїми бажаннями. Лише разом ми її змінимо, лише разом переможемо. Будуй країну, вболівай за Україну. Ранкова свіжість. Чисті мрії. Яскраві кольори. Універсальний відбілювач «Персоль». Чиста краса. Наталя Фаліон та гурт «Лісапетний батальйон» запрошують на сенсаційний концерт. Найкраще за 25 років. Народне камеді-шоу. 2 години сміхотерапії. Нові пісні та улюблені хіти. 2 жовтня – Львівський цирк. 3 та 4 жовтня – кінотеатр імені Олександра Довженка. Квитки у касах міста та на сайті «Гастролі.UA». Частина коштів буде передана пораненим бійцям добровольчого батальйону ОУН. Живий звук. Без ГМО. Ірина Федишин у Львові. 14 жовтня. Велике українське шоу. Нові та знані хіти. Велотрек СКА. Масштабна сцена. Великий концерт. Пасажири, газета «В дорогу» бажає всім щасливої дороги. Доброго ранку, товариство! Прокидайтеся, відкривайте свої оченята, робіть собі смачний сніданок. До речі, я дуже полюбляю питати, що ти снідав? Сьогодні. Я щось снідав. Ти снідав взагалі? Ні. А я снідала. Їла сьогодні мюслі з молочком. І каву з молоком. Такий в мене був сьогодні поживний, гарний сніданок. Тому я така бадьора і весела. Про все на світі. У нас зараз на черзі така рубрика. І в ній я підготувала, знаєте, таке дещо, що буде цікаво послухати Юрію Королю. Тому що це людина, яка любить піджартовувати постійно над всіма. І в ефірі, і перед, і поза, і після. Але, власне, до чого я хочу спочатку підвести, що ми всі з дитинства знаємо прекрасну фразу, що слово «не горобець» вилетить, не спіймаєш. Знаєш, такий вислів, так? Ні, ти мене вже просто інтригуєш, що ти зараз будеш розказувати. І дуже часто буває так, що ми піджартовуємо один над одним. Але деколи ми не задумуємося, не замислюємося над тим, що ті чи інші жарти насправді можуть бути абсолютно недоречними. Так от про це я сьогодні розповім у рубриці «Про все на світі». Заінтригований Юрій Король. Так. І я в повній увазі і в бажанні. Єдине, що я тебе, поки ти не почала доносити інформацію, ти сказала мені про такий вислів, що слово «не горобець» вилетить, не спіймаєш. Є ще один вислів, який я не пам'ятаю, як він звучить до кінця, але суть я його передам, що сильні мужчини завжди трошки грубо жартують і смачно готують. Ха-ха! Давай, не треба собі, знаєш, тут набивати. Давай. Направду, це стосується не тебе, власне, можливо, і тебе, але я думаю, це стосується кожного з нас, тому що так чи інакше ми ці вислови вживаємо. Але деякі вислови є справді недоречними. От ми дуже часто з вами любимо говорити, що, наприклад, приїхали на відпочинок, та? Я кажу, боже, нарешті ми відпочинемо, як білі люди. Правда є такий вислів? Є. Або там, ой, подивися, в тому ресторані сидиш, як біла людина. Там, як білі люди, гарно відпочину, як білі люди, гарно підемо поплаваємо. Цим висловом, зазвичай, ми намагаємося позначити якісь комфортні умови нашого життя, так? І, мабуть, така риторика органічно б вписалася в ті реалії колись ще давнього колоніального світу, кілька сторіч тому. А коли європейці активно захоплювали так території Африки, території Азії, утворюючи всюди свої колонії, то тоді це, в принципі, фраза була доречна, так? Відпочиваємо, як білі люди. Проте давайте згадаємо, що в 61-му і в 1861-65-х роках тодішній президент Лінкольн
ухвалив закон про скасування рабства. Так? І Нельсон Мандела пройшов крізь роки ув'язнень для того, щоб врешті-решт війти в історію як перший чорношкірий президент Південно-Африканської Республіки, а власне країни Африки, Індії та Близький Схід уже давно жили як незалежні, і деякі з них процвітаючі держави. Так якщо враховувати цей факт, то давайте подумаємо, чи доречний зараз взагалі вислів, Відпочинемо, як білі люди. Живемо, як білі люди, чи відпочинемо, як білі люди. Це абсолютно недоречно, тому що поділ людей на успішних білих та меншовартісних чорних вже давно є неактуальними. Але ми цей вислів дуже часто вживаємо. Перше. Друге. Дуже частенько ми чуємо фразу «ну ти жит». Правда є така фраза? Або фраза «у тебе в роду випадково євреїв не було». Правда? Тим самим ми підкреслюємо, що так історично склалося, що євреї міцно асоціюються з хитрістю, з жагою до грошей та намагання когось обдурити чи обшахрувати, бо кажуть, хитрий як жит. І кажемо ми на людину, яка поводиться часом нечесно. Так? Але насправді слово «жит» дійсно є застарілим етнонімом, яким називали євреїв ще кілька століть тому. Чому? Тому що євреї, власне, тоді піддавалися гонінням, так, катуванням та вбивствам. І, власне, для того, щоб вижити, їм треба було обхитрити якось, так, щоб можна було далі існувати. І, власне, тому воно отак от і тягнулося, і під час Другої світової війни найчастіше от ми пов'язуємо та оці от моменти, коли євреї, власне, намагалися обхитрити військових, щоб вижити. І сьогодні ми живемо вже у світі, де невірних більше не спалюють на вогні посеред головної міської площі, і злочини проти єврейського народу було офіційно засуджено як геноцид. Тож слід відмовитися від таких висловів, так? Тому що, в принципі, якщо вдуматися, то історично це не надто доречно вживати такі вислови. Далі, дуже частенько, особливо між чоловіками, ми чуємо вислів «ти що, баба?». Коли таке буває? Наприклад, коли чарочку хочете перехилити, а хтось з ваших колег не хоче, і ви можете йому там сказати, що ти баба, не можеш випити? У мене немає таких колег. От, є таке. Поділ людей на слабку та сильну статі – це дуже могутній стереотип, насправді, на якому досі базується чи не вся масова культура. А через призму цих кліше сприймають жінок як істот, які не здатні до важкої фізичної праці чомусь, які мають бути, в принципі, слабшими, ніжними, в той час як чоловіки обов'язково мають бути захисниками і здобувачами, і лідерами у сім'ї. Вислів «ти що, баба», які намагаються підкреслити слабкість опонента, та при тому, як фізично, так і емоційно, психічно чи морально, зазвичай так звертаються, ну, власне, до чоловіка, чия поведінка, на думку опонентів, є нечоловічою, з метою його, в принципі, образити. Як баба може бути той, хто не хоче піти перехилити чергову чарку горілки, так? Як баба той, хто дозволяє собі плакати або промовляти емоції на людях. Як баба той, чиї манери не є сумнівно чоловічими, тобто вдягається не так, має жіночу ходу, має жіночі повадки, має жіночу структуру. Ну, в кінці кінців, не всі чоловіки народжуються кремезними. Деякі справді є худенькі. І... деякі такі, як і я, красиві. Так. От. Ну, так, власне, в цих випадках вислів «ти що, баба» має негативний сенс насправді. І скидається на те, що бабою бути погано. А як я вам можу точно ствердити, жінкою бути прекрасно. От. Тому цей вислів, друзі, давайте ми теж заберемо з нашого лексикону. Наступний. Дуже багато анекдотів є пов'язаних з цією фразою. А фраза «а вашій мамі зятя не треба»? Ну, це, знаєш, це фраза класика. Фраза типового пікапера. Так. Так от, розповсюджений оцей жарт Юрію. Насправді, за допомогою якого чоловіки часто намагаються познайомитися на вулиці з дівчатами, вважаючи, що це дотепно. Хоча я чесно вам скажу, як жінка, це не дотепно і взагалі не весело. Так, щоб ви чоловіки собі розуміли. І це вже жарт дуже застарілий, нікому не цікавий. Так чи насправді це доречно? Частенько молодь звинувачують в тому, що вже час одружуватися. І ми такі питання чуємо там, коли ти вже нагуляєшся, а коли ти вже вийдеш заміж, а ти, народити... А ти знаєш, що є таке, дівчина, а ваш тато часом не космонавт, що був і ракета. Чи ми дуже часто чуємо фразу «народити треба до 25, бо потім старою будеш». Чи ми там, ну, власне,
ну, багато є таких от фраз, та? І, власне, всі дивуються, якщо чують, що хтось і не зовсім збирається заміж. А дехто може сказати, я взагалі не хочу заміж, або я там взагалі не хочу дітей. Так? І, власне, до того ж питання, адресоване мамі, та, оце, чи вам зятя не треба, відсилає до тих часів, коли сама дівчина не мала права вибору, а рішення щодо майбутнього зятя приймали батьки. От. Проте зараз кожна з нас може сама вибирати, коли створювати сім'ю, коли народжувати дітей і що робити. Тому запитання про заміж дітей та сім'ю є, в принципі, недоречними, неетичними. І напрочуд, правда, будь здоров, Юрію. Дякую. І напрочуд, дратівливими. Тому, шановні чоловіки, викиньте цю фразу, будь ласка, з мого лексикону. Чи треба зятя в хаті, вирішимо якось, знаєте, самі. І останній пункт. Це теж дуже розповсюджена фраза, коли нам щось не вдається, так? Нас щось там чи падає з рук, чи, можливо, там часто до дітей цю фразу батьки застосовують, коли, наприклад, дитина щось не може там чи намалювати, чи якусь коробку сконструювати на уроці праці. Дуже частенько ми чуємо фразу: «Тебе що, рук немає?» Ну, правда є таке? Чи в тебе там руки не з того місця ростуть? Так от, якщо ви колись ще раз захочете вжити цю фразу, то запам'ятайте, ранок на трьох вам хоче просто таку пам'ятку зробити, що у світі насправді є дуже багато людей, власне, у яких немає рук. І деякі з них займаються спортом, деякі з них перемагають на паралімпіаді, деякі з них водять авто, деякі з них малюють, деякі виступають на публіці, пишуть картини, вишивають, грають на музичних інструментах. І, власне, тоді чи дійсно відсутність кінцівок вказує на те, що ви не зможете впоратися з тим чи іншим. Тому фразу «в тебе що рук немає», я думаю, після сьогоднішньої програми «Ранок на трьох», як мінімум, ви точно відкинете. Я особисто для себе точно більше цієї фрази вживати не буду, бо якось ніколи не замислювалася над цими словами. До чого ця рубрика сьогодні? Тому що, правду я казала на початку, слово не горобець, вилетить не спіймаєш, це по-перше. А по-друге, всі наші слова, які ми говоримо і адресуємо на іншу людину, вони тоючи певною мірою можуть змоделювати її стан і її, в принципі, життя. Тому якщо ви постійно нарікаєте на свою дитину, ви словами, ви тим самим нарікаєте її на щось погане. Тому частіше кажіть, який ти молодець, як я тебе кохаю, який ти в мене розумний, яка ти в мене красива, який ти в мене чуйний, який ти в мене багатий, який ти в мене працьовитий. Вживайте більше такі слова і буде вам щастя, це точно. Я от єдине не міг зрозуміти. Що? Ні, всі ці речі це дуже кльово ти розказала. Друзі, доброго ранку усім. У нас прекрасний настрій, тому що коли вже поза ефіром ми починаємо жартувати і сміятися, це означає, що до нас приходять дуже круті гості. Я не знаю, чи варто представляти цього прекрасного чоловіка, ви так його всі прекрасно знаєте. Ну, але Павло Табаков, співак і наш друг, і просто хороший хлопець. Доброго ранку. Що мене представляти? Та нашу представляти. Та нічого, то всі знають, слухай. Ні, просто поза ефіром я відкрию таку невеличку таємницю. Еріка запитала Павла, каже, ти чого взагалі у Львові? Так, ми почали сміятися з цього. Що ти робиш? Що ти робиш? Ні, ну що було, мені сказав, живу? Ну, логічно. 11 жовтня ти будеш презентувати свій новий концерт, я так розумію, в Львівській опері. Це вірно. Розказуй, що це за концерт, що буде цікавого і... І відкриває якісь таємниці, деталі. Розповім, що це буде, по-перше, нова програма, яка називається «Любов жива». Я так вирішив, що світ стає агресивнішим, треба любові ще більший вприск давати, розумієш? Тобто я його і так давав. Знаєш, у мене вся творчість каже, ти чого ти не співаєш про якісь там, знаєш, злободенні теми політичні? Mm-hmm. Я кажу, тому що це не вічне. Я виріс на вічній музиці, знаєш, на класичній музиці, на якихось гарних там мюзиклах, на гарному джазі. От, і я розумію, що ця музика, от скільки вже років пройшло, вона вічна. Знаєш, і хочеться робити щось подібне, щось гарне про любов, про почуття. Тому що, знаєш, сьогодні є політика, завтра нема політики. Або вони міняються постійно, так, сьогодні правда? Є якась злободенність, знаєш, завтра політика, нема злободенності. Політика, вона, в принципі, як і любов, також вічна. Але краще співати реально. Але ж вона так міняється, знаєш, а любов, вона довго тривала, скажімо так.
Концерт буде з симфонічним оркестром? Ні. Слухайте, чому всі звикли, що якщо ти вокал, значить зразу оркестр має ззаду бігти, розумієш? Ну тому що ти ж. Скрипками і смичками розмахувати, розумієш? Так? Ну плюс опера додає, знаєш, здається, ніби опера та. Опера додає, але це буде, ну, справді таке шоу ми готуємо. Там зараз прописуються всі там 3D, графіка, там так. Ну, буде сучасні буде технології все таке. А як же? Ну чекай, ми ж в ногу з часом, ми ж європейська країна, правда? Ну так. Йдемо в ногу з часом. Дописую нові пісні, ну тобто що доробляємо там на студіях, щось там дочищаємо, дописуємо якісь гітари і так далі. Тобто це буде, скажімо так, цей концерт буде як презентація, можливо, якогось нового альбому? Чи... Ні, ти знаєш, я думав над тим, що випустити новий альбом. От, і я його випущу, але просто не зараз, не перед туром, тому що над альбомом зараз це окрема історія, щоб над ним попрацювати, щоб його гарно запустити, щоб його гарно розпіарити. Mm-hmm. От, а все разом в накладку робити, знаєш, і тур, і альбом, знаєш, ще, ну, я ще маю, крім того, цілу купу, я ще мюзикл там свій пишу потихеньку. Ну, одним словом, я вирішив альбом трошки відкласти, він при тому у мене такий виходить дуже, дуже позитивний. Не? Ну, просто позитив. От, є така от у мене пісня «Як Екзюпері», щось воно все-таки виходить, знаєш, таке лайт. Таке миленьке, мі-мі-мі. Та. Ну, і так, ну хай буде мі-мі-мі, чому ні, це теж має бути. Знаєш, спочатку робили якийсь ракешник, потім робили трошки джазу, додавали, знаєш, такий поп-джаз. Тепер вже... Ну, це регі, це по суті, знаєш, дуже багато регової історії. Я не знаю, чому мене пробило, от ніби, знаєш, такі, як мене сприймають, знаєш, там, костюмчик, без дредів, так? От, з але, оркестром. Да, з оркестром, знаєш. Регі з оркестром. Регі, до речі, хороша ідея. Регі з оркестром. От тоді ми оркестр підключимо, зробимо вже презентацію гарного альбому. Це нормально буде, я вже думаю, може на весну десь отак. Було, ти знаєш, ну, ми така програма «Ранок на трьох», ну, ми ж тут дивись на нас. Ми любимо перцю додавати трошки. Признаємось чесно, ми дивилися твій кліп, який ми сьогодні будемо презентувати вже з тобою. І трошки ми тут з Юрою пожартували. Давайте. Ми не жартували, просто ти сам кажеш, співаєш про любов. Павло Табаков, він такий звичний романтик такий. І тут щось Павло Табаков не такий звичний, як завжди. Я тобі скажу чесно, для того, щоб не виглядало, що говорили поза очі, кажемо тобі в очі. Знаєш, до якої ми дійшли теорії? Давай. Що от був такий собі Табаков для жінок, а тепер такий собі Паша для дівчат. Ага. Ми в тому сенсі. Слухай, ну це ж непогано. Що за зміни? Це непогано. Ні, це круто. Це непогано. Ні, це добре. Ну просто музика сучасна. Музика так само рухається. Але ти теж много з музичним часом, а ти так. Ну послухай, ми багато про це говоримо, розумієш. Працюємо ж з Бакуном, ти Бакуна знаєш. Та я вже знаю. А він так, знаєш, в трендах січе, як то кажуть. От і звичайно, що ми робимо якийсь продукт, який прекрасно. Звучить на західному, розумієш. Прекрасно звучить на багатьох і телеканалах, і радіостанціях. І я ж питаюся, знаєш, на радіостанціях, як вам такий продукт? Ну, от, до речі, які відгуки? Це новий Табаков. Так. Ну, те, що люди говорять, це новий Табаков. А ну, в кулуарах що прекрасно. Говорять? А я не знаю. Якщо ви бізнесовий. А це ви маєте знати, це не мені розкажете. Це ж... Ну, добре, поза ефіром скажете. Добре. Ні, ну це круто, в принципі. Я люблю, коли люди експериментують, якщо чесно. Ти такий гарний. А чим погано, знаєш, що співав для жінок, а тепер і для жінок, і для дівчат. Так. Ну, тож я не почав для... Бабусь. Ні, ну чекай. Для бабусь теж треба співати. Бабусі теж, до речі. Для бабусь у нас є Олег Винник. В оперному театрі такий Табаков теж буде. Тобто сучасні пісні ти також виконуєш, правда? Обов'язково. Обов'язково все, постановочки будуть, все гарно буде. Так що всіх запрошую 11 жовтня у Львівську оперу на багато прем'єр, от я би так сказав. Програма «Любов жива» – це багато прем'єр. Добре, розкажи нам трошки про зйомки того кліпу. Ти там один, дівчат багато. Як то воно було? Чого ти не покликав мене? Так, я не в кадрі, я би поза кадром там справлявся. Хороша поза кадром.
Ну, дивись, ми вирішили так, знаєш, на... Ти не читав Фейсбук просто? Я читав. Я багато чого читав. О, так ми всіх запрошували, всіх, хто хоче брати участь в кліпі, ми запросили. В Фейсбуці написали на офіційній сторінці, будь ласка, приходьте. От, ти ж бачиш, скільки назбиралося людей? Так. Ну, я всім вдячний, хто прийшов. Вдячний Володі Шурбурі, який це все знімав довго. Знімали у Львові? В Малевичі. Малевичі? Так. Перший кліп, який там знято, до речі. Ага. От, і клубу так само дякую за цей. Ну, коротше, ми постаралися десь з 8-ї до якої. Ну, 12 годин знімали. Ну, це ще не так багато. Це ще не багато. Я знаю, що колись знімали ну, довше, були і на 2 дні. Сама ідея кліпу твоя чи це Шурубура? Знаєш, ні, дивись, це якби ми спільно так цей згадали фільм Люка Бессона, от який мені дуже подобався The Dancer. Танцівниця, така дівчинка, яка танцювала, танцювала з такими дредами. От, і щось оцей образ, він мені запав так глибоко в душу. Ще з якого фільму? Ну, початку 2000-х десь, так? Так. От, і ми згадали цей образ. Я кажу, я знаю прекрасну молоду дівчину, яка класно танцює, має дреди. Знаєш, при тому, що ну, ми якби друзі. Давай вона станцює. Окей, ну от і вийшло. Вийшов такий кліп. Ідея там не була така, якась, знаєш, глибока і так далі. Ну, тобто в цій музиці я вирішив, знаєш, що воно має бути просто легке. Mm-hmm. Багато людей пишуть: Павло, а ви ж такі, знаєш, глибокі тексти завжди співали, щось таке, знаєш, там, як то кажуть. Значить, таки пишуть. Глибоко, ну, а як же пишуть, дзвонять. От, приходять, стукають. От, каже, ви так завжди глибоко копали, знаєш, тобто якесь така інтелектуальна, ну, це залежить від пісні. Набридло. Ні, не те, що в мене попередня пісня, я вважаю, дуже глибокою. Любов жива. Так, дуже гарна. Так, от вона гарна. Я бачу, яка реакція на цю пісню в концертних залах. До речі, я такої реакції давно не бачив, знаєш. Тобто сідаєш, от, припустимо, закінчення концерту, сідаєш за рояль і кажу, отак, як вона була написана, любов жива. І знаєш, в багатьох залах просто спочатку тиша, перший куплет. Потім приспів цей, і так, знаєш, люди, ну, видно, знаєш, по залу, я просто дивився, оживають. І під кінець пісні просто весь зал стає, знаєш. Ну, таке, знаєш, от, як хвиля велика по залу йде. Тобто пісня з натхненням написана, от це натхнення, воно з нею і живе в цій, в цій пісні. От ця глибока, а ця просто легка. От іншого слова я не знайду. Я для тебе зроблю все, що хочеш. Mm-hmm. Це просто, це легко, знаєш, це доступно. Все. Добре, а все ж таки в якому, скажімо, напрямку, що ти зараз більше хочеш робити? Писати глибоке чи оцей такий танцювальний лайт? Слухай, якщо запитатися у самого Павла Табакова про Павла Табакова, то я думаю, що в мене, знаєш, як то кажуть, роздвоєння трошки. Мене буває, знаєш, мене пробиває просто на щось дуже глибоке, та? Якусь патетику навіть таку, знаєш. А потім пробиває на зовсім лайт такий, знаєш, ну просто і так далі. А є ще третя ніша, знаєш, там, типу, улюблена, знаєш, там. Ті всі мюзикли, рок-опери, це, ну, я це люблю просто. Mm-hmm. Ми коли в Штатах от були на початку року, то передивилися з Елвісом, з гітаристом, я його затягав просто по всіх мюзиклах, по 2 в день дивилися. Mm-hmm. Тобто денний, знаєш, і вечірній. Нам при тому знайома зробила гарний подарунок, поселила нас на Манхеттені. Круто було. Круто, знаєш. Мрія. Так. Кожного другого, якщо не кожного першого. Ну, так. Добре, так. Тепер давай прийдемо до наступного запитання. Тур. Ти організовуєш зараз тур, їдеш в тур. Вся Україна покрита чи твоїм туром, чи ні? Ні, ми поки що взяли тільки Західну Україну, яку ми знаємо добре. Mm-hmm. От, до Києва. Так що ми їдемо в жовтні і в листопаді в тур містами України. У нас буде, я, до речі, не знаю точно, яке покриття, але всіх хочу запросити і в Івано-Франківську ми будемо. Потім у нас Тернопіль, Чернівці,
Рівне, Луцьк, Вінниця, Київ, ось так. До Дніпра. Так, скажімо так. До Дніпра ми проїдемось з туром «Любов жива», а може на весну продовжимо далі. Ну це кльово, це круто. Це хороша стратегія. Добре, а от, ну, я от завжди так мене цікавить, чого от Західна Україна, чого ти не хочеш експериментувати, чи це зараз, ну від чого це залежить, чому тільки Західна, а не вся Україна? Ні, це не просто. Слухай, це дуже не просто. Я знаю, що це не просто. Я тому от я, ну скажімо, не тільки в ефірі, а й поза ефіром. Слухай, подивись на мене, я готовий до експериментів. От, власне. Ти ж розумієш, що є патетика, є легкість, я завжди... є і мюзикли, є, знаєш, там дискотека і так далі. Я завжди ні, ну кажу, я поза ефірами теж там співаками говорю, чого тільки Західна? Давайте ми з Західної будемо їхати туди і показувати, які ми кльові, які ми круті. І всі щось, та ми щось боїмося експериментувати. А я тобі скажу, що дуже багато запрошують. От ми час від часу заїжджаємо, знаєш, ну, в такі курортні містечка, знаєш, там з концертами. От, наприклад, Трускавець там. Там, так, чекайте. Хто туди не заїжджає? Місто Віктора Павліка. А, до речі. Ну, от, і там же ж публіка з всієї України збирається. Ну, і не тільки. Там ще з колишнього Союзу тягнеться, це ж здравниця така, та? Міжнародна. Люди приходять от з Східної України, дуже запрошують, реально. Знаєш, кажуть, ми, чому до нас не приїдете, нам цього бракує і так далі. Тому, звичайно, що я думаю на цим. Ну, тобто, якісь приватні концерти, я, звичайно, їжу туди. От, а з сольними це треба, знаєш, ну, гарно попрацювати. Це ж маса зв'язків, маса, ну, всього треба, знаєш, закрутити. Ну, одним словом, ми працюємо над цим. Слухайте, у мене таке питання зовсім не в тему, ну, традиційно. Я от що подумала. Так, я от що подумала. От свого часу. Дякую. Дивися, свого часу композиція «Ти моя», та, славнозвісно, ну, просто була хітом всіх молодят, всі її брали там на перший шлюбний танець. Вона і зараз є. І зараз ще досить. Як же? Я просто думала, це твоя крайня робота про любов. «Я тебе люблю», та, здається, називається пісня, чи як про любов? «Я для тебе»? Чи «Я для тебе». Чи це ти... що, кліп знімали? Ні, остання любов лірична. Жива? «Любов жива»? Та. А, «Любов жива». Чи ти не помічав, що почали вже її цю танцюють, пісню брати? Танцюють під нею, та, мені скидали навіть відео. Ну, не під час мого виконання, але просто люди включали і бальні пари танцювали під неї. Тому що є танцювальна така версія, яку ми тільки що бачили на екранах, а є більш лірична така. От під ту ліричну, видно, вона бальникам припала до душі, і вони танцюють під неї. Бачиш, притягує музика Павла Табакова. Еріка молодяти не тільки. Поставила це запитання, а я вже, знаєш, таку, ну, у Львові зрозуміло, кого більше, таку просто статистику веду, як, знаєш, як ведучий, яке веде весілля, під кого будуть більше танцювати? Під Пономарьова чи під Табакова? Ну, типу, що за провокація? Ні, мається на увазі, у Львові Табаков поки що лідирує, все добре. А ти ж навіть пробував? Ну, я ж кажу статистику веду, там, бо ще під Пономарьова я ніколи нікому тебе не віддам. То якщо викласти, знаєш, як то кажуть, всі мінуси, то будуть танцювати під все, я думаю, знаєш. В принципі, так. Зараз осінь, і багато в кого хандра. Осіння, депресія, все таке. В тебе щось таке є? Часу нема. Нема часу? Як? Часу нема на хандру. Просто такий графік зараз, знаєш, тобто багато і репетицій, багато от різних інтерв'ю, в кінці кінців роботи на студійної. Ну просто, знаєш, навіть якщо вранці ти стаєш, і тобі хочеться похандрити, думаєш, йолки-палки, дощ за вікном, справжній львівський. А потім згадуєш якусь таку, знаєш, веселу історію. При тому, що ми з кумом, знаєш, переписуємося анекдотами майже кожен ранок, знаєш, щоб настрій піднятися. Якісь з останнього, що ти попросили. Боюсь, що в ефірі не розкажу. Добре. От. І зранку встаєш, так дивись, дощ, та йде у Львові. Потім собі згадуєш, що коли ще за Союзу, коли Союз ще був, казали про Львів, знаєш як? Не знаєте, як Львів називали? Січовий міхур Радянського Союзу. Постійно заливає, постійно мокро, знаєш, постійно та. Ну, таке щось казали, так згадуєш собі, класно. Але Львів я страшенно люблю.
все рівно. От куди б не їхав, і ніби в Києві вже практично 10 років живу. Все рівно Львів для мене є Львів. Знаєш, тобто, це рідне місто. Так, ні, це тут своя атмосфера. Так, тут своя атмосфера, тут своя культура, тут своя бруківка, тут своя архітектура. Я не є кавоман, ти знаєш? Я теж. От я не знаєш, мене часто питають, що, ти яку каву будеш? Ти ж зі Львова. Знаєш, наприклад, в Києві, я кажу, я не п'ю каву. Та як? Та ти ж зі Львова. Та чекай, не забувай, так, бачиш, так, що рано... Львів – це ще місто пива. Я буду півасик. Ранок на трьох. Ти бачиш, ранок на трьох знаєш, що ти не п'єш каву, тому ми тобі налили води. Бачиш, ми все знаємо. Це дуже добре, я, до речі, тільки води п'ю. Добре, в нас, на жаль, мало часу, так, мусимо попрощатися, але... Ну, але ти ще можеш всіх запросити так. Зараз. Я з задоволенням і вас запрошую, і всіх, хто нас сьогодні дивиться. Хочу запросити на 11 жовтня у Львівську оперу, в цей храм мистецтва, в якому ми зробимо класне шоу, яке називається «Любов жива». Ви побачите великий колектив на сцені. Це буде не оркестр, це будуть музиканти зі мною, які вже 10 років ми разом працюємо. Це буде гарна графіка. Одним словом, ви все побачите, приходьте. 11 жовтня, Львівська опера. Павло Табаков, дякую. Ну, а ми дякуємо за те, що ти до нас завітав. Друзі, це «Ранок на трьох», він триває, ми дуже скоро до вас повернемось. Що ж, друзі, повертаємось до вас. І поки Павло Табаков пішов фотографуватися з усіма жінками телеканалу «Перший захід». Слухайте, друзі, там рядочком всі встали і всі фотографуються. Розумієте, губи намалювали, зачіски зробили, напахнились. Так, ми... Що робить Павло Табаков з жінками? Ох! Зайняв таку нішу. Друзі, ми що зараз пропонуємо? Пропонуємо вам переглянути нашу рубрику, яка розповідає, куди можна зараз, попри таку осінню негоду, все ж таки є ще теплі. Місце, де можна сховатися. Так, де можна сховатися. Єдине, що були гроші. Дивимось рубрику «Навколо світку», яка розкаже вам цікаві... про цікаві подорожі, після того повернемося. Партнер рубрики «Indigo Travel» – агентство позитивного відпочинку. Львів, вулиця Косюбинського, 4, indigotravel.com.ua. Доброго ранку усім, хто нас дивиться. І я, Інеса Гетманська, директор туристичної компанії «Indigo Travel», рада вас знову вітати на нашій туристичній передачі «Навколо світка». І сьогодні ми з вами продовжуємо мандрувати Синайським півостровом. Я сподіваюся, ви пам'ятаєте нашу попередню подорож. Ми з вами познайомились з декількома курортами, самими цікавими містечками курорту з Шарм-ель-Шейх. А зараз ми з вами продовжуємо подорожувати по Синайському півострову трошки на захід, ближче до кордону з країною Ізраїль. І я вам хочу розповісти, що після Дахабу, якщо ви пам'ятаєте, це є мека для дайверів усього світу, до такого маленького містечка, де збираються ті, хто любить цей вид спорту, хто цим займається. Ми з вами просуваємось далі. Ми побачимо таке містечко, яке називається Нувейба. Це невеличке поселення і вважається, що колір Червоного моря в містечку Нувейба в цьому місті є найгарніший. Він дійсно дуже яскраво блакитний, синій. Там, в принципі, готелей є дуже мало, це просто ми не зупиняємося в тому місці, його проїжджаємо, помилувались морем і з вами приїжджаємо у курорт, який називається Тама. От, власне, про цей курорт я хочу вам розповісти декілька слів, тому що він є розташований на самому самісінькому кордоні з країною Ізраїль. І наші туристи не так часто туди подорожують, не так часто відвідують цю місцевість. Я би вам хотіла розповісти, тому що мені пощастило побувати там цієї весни. І що вам можу розповісти про курорт Таба? Він в ідеалі підійде тим мандрівникам, які шукають усамітнений, спокійний відпочинок, дуже чисте море, шикарні коралові рифи. На вас очікують прекрасні мережеві п'ятизіркові готелі. Це невеличкий курорт, який складається лише з декількох п'ятизіркових готелей, таких світових брендів, як Інтерконтиненталь, Софітель,
а також інші готелі. На жаль, дуже прикро, але з тим курортом сталася така ситуація, що він був закритий декілька років і готелі не працювали, але в цьому році, знову ж таки, більшість готелів є відкриті, деякі ще є закриті. Ну, наприклад, Інтерконтиненталь, Софітель Таба, ці готелі є відкриті, вони раді вас зустріти. Ну, що можу сказати, якісні готелі, гарні, з великими територіями, є де погуляти, є на що помилуватися, зробити прекрасні фотосесії, дуже спокійний курорт і вийти, в принципі, нема куди. Можна зайти з моря, можна знайти по понтону на глибину, відразу поплавати серед риб і рифів. Він є популярний, в принципі, для тих туристів, які хочуть найближче жити до кордону з Ізраїлем та Іорданією і відвідати ці країни. От, власне, ще такий маленький, хотіла сказати момент. Дуже мені сподобалось ще Таба тим, що коли ти виходиш на балкон свого номера, і це, власне, видно зі всіх готелей, тому що він є дуже компактний, це курорт, і декілька готелів, вони дуже близько розташовані, і ти обов'язково побачиш країни. Ізраїль, це є з лівої сторони, потім трошечки праворуч це буде Іорданія і Саудівська Аравія з правої сторони. І це все дуже добре видно, вони всі дуже добре проглядаються і, повірте, це такий неймовірний краєвид. Ввечері, особливо на балконі з келихом вина, з хорошою людиною поруч, милуватися на таку красу. Отже, від Таби дуже близько можна дістатися до Ізраїлю. І я вам рекомендую взяти таку екскурсію, яка є саме популярна наших туристів. Це екскурсія на один день до Ізраїлю. І зараз я вам кілька слів про неї обов'язково розповім. Ну, власне, можна взяти екскурсію в Ізраїль з ночівлею. При бажанні така опція так само є доступна. Ми їздили екскурсію на один день, як і більшість наших туристів. Чому Таба? Тому що найближче до кордону ви зекономите 3-4 години їзди від курорту Шарм-ель-Шейх. Вартість такої екскурсії приблизно є однакова. Що з Шарм-ель-Шейху, що з Таби, це становить $60-70. Дуже треба шукати, де саме ви знайдете ціну кращу. І от, власне, якщо ви будете їхати на цю екскурсію Шарм-ель-Шейх, ви проведете ще 3-4 години в автобусі, доїжджаючи до Таби, до кордону. Ми подорожуємо з вами в Ізраїль. Я вам хочу декілька дати таких інформаційних моментів про те, як це все відбувається, тому що це є така корисна, важлива інформація, я так вважаю. Ми приїжджаємо на кордон, екскурсія починається вночі. Ми вночі проходимо кордон ізраїльський, як переважно там є завжди черги. Ізраїль є безвізовий для нас. І можу сказати так, на кордоні при отриманні візи вона все одно видається вам, та вона є безкоштовна, вона видається на 3 місяці. Вам будуть задавати багато питань, з якою ви метою, в якому ви готелі, чим ви займаєтесь в Україні, досить прискіпливо. Ізраїльтяни розпитують наших туристів, з якою метою вони хочуть відвідати країну Ізраїль. Тобто це все треба з розумінням до того відноситись, ніякому разі не жартувати, ніяким разом не бути в поганому настрої, треба бути спокійним, впевненим, нерозгубленим і відповідати на ті питання, які вам задає офіцер, для того, щоб ви отримали успішну візу і пройшли кордон. Тому що, на жаль, бували різні випадки, не всі туристи попадали все ж таки в Ізраїль, не всі проходили цей кордон, тому що питання задають серйозні, вони дуже серйозно відносяться до усіх, хто прибуває в їх країну. І тому будьте просто впевнені в тому, що ви відповідаєте на питання офіцера, які вам буде задавати. Я сподіваюся, що всі успішно пройшли кордон. Треба буде пройтися пішки самостійно. Кордон проходиться самостійно, ви проходите його, і потім буде вас чекати вже автобус ізраїльських партнерів туристичної компанії Ізраїлю, де ви сідаєте, і з вами буде гід, який подорожуватиме цілий день. Тобто перша наша зупинка, ми проїжджаємо курорт Ейлат, який так само розташований на Червоному морі. І перша наша зупинка – це Мертве море. Мертве море – це, знаєте, місце, в якому необхідно хоча б один раз в своєму житті побувати і відчути. Це таке неймовірне задоволення, коли це є дійсно вода, на яку ти лягаєш. В ній, фактично нереально плавати, тому що тебе виштовхує. Це,
скажімо, відчуття такі, що ти, ну, плавати там не можеш, та тебе виштовхує. Ти можеш тільки лягти, читати газету, просто лежати без рухів, тому що така концентрація солі і мінеральних речовин в воді, що, ну, ти вільно тримаєшся, і це така невагомість, в якій ти перебуваєш, це дуже класні відчуття. І от вам там дають обов'язково зупинку десь приблизно годину, і можна придбати косметику з Мертвого моря, соли, з грязів, там будуть у вас спеціалізовані магазини, це ваше особисте рішення. Ми просто самі пішли і біля берега моря поназбирували кристали солі, оцієї, власне, солі, яку ми всі можемо придбати, купити, жінки мене зрозуміють, ваночки для нігтів, або просто додавати собі ванну. Ви можете це набрати самостійно, ми, власне, так і зробили, і привезли додому кілограм, власне, добутої солі з Мертвого моря. Ми всі тішились, тому що це от така наша була, власна, продукт, який ми назбирали, екологічно чистий, можна сказати. Ну, зупинка там не є довга, покупатись, трошки позагоряти у вас буде можливість. І це дуже цікава, до речі, місцевість, тому що це найнижче море на нашій планеті, знаходиться на, скажімо, нижче 480 метрів від рівня моря загальноприйнятого. І ви там ніколи не згорите, тому що, ну, от така особливість цього місця. І я думаю, що вам це сподобалось. Ми покупали, зарядилися енергією, їдемо з вами далі. А далі ми з вами приїжджаємо на річку Йордан. Взагалі, це все наша подорож буде біблейська, по біблейських містах. І річці Йордан вам, знову ж таки, самостійно, як при вашому бажанні, треба буде провести обряд занурення, освячення в святі води річки Йордан. В автобусі вам гід обов'язково запропонує спеціальну одежу придбати її. Вона коштує недорого, в районі 6-7-8 доларів. Ви придбати, тому що там на місці, чесно вам скажу, придбати вже не буде можливості. Я вам не рекомендую все ж таки в автобусі, тому що ми бігали по магазинах, шукаючи оту одежу. Ми її не знайшли, ми вернулись в автобус до нашого гіда, купували її. І от самостійно перевдягаєшся в роздягальні, і чоловіки, і жінки всі заходять з одного місця, там є в річку декілька можливостей спуститись і зануритись. Ну, це без священика, без будь-якого там спеціального обряду, це все самостійно, ти сам налаштовуєшся на цю енергію, і три рази повністю з головою треба занурюватись, прочитавши молитву «Отче наш», стандартно там охрестившись. Ну, це вже за вашим власним бажанням. Якщо ви цього не потребуєте, ви можете просто побувати, подивитися на цьому місці. От, набрати можна в пляшечку з собою святої води. Ну, вода досить така мутна, вона є з глиною, з глиним таким дном. Ну, тут треба просто це розуміти, вона є свята і сприймати це саме таким чином. Та? Потім ми з вами їдемо вже після того, як ми зарядились ще раз нову енергію, охрестились, оновились. Ну, просто насправді відчуття, от коли ти виходиш, ну, вони неймовірні в тому плані, що, ну, може ти так налаштовуєшся, може дійсно, ну, я вірила от в це таке очищення енергетичне. І я це дуже добре відчула, і певне якесь таке блаженство присутнє перші хвилини, це однозначно. І от в такому блаженному стані ми продовжуємо нашу подорож. Приїжджаємо ми в Віфлеєм на територію Палестинської автономії і оглядаємо храм, місце, де народився Христос, власне, де є та печера, де Діва Марія народила Христа. І це все на тому місці, над тим місцем побудований храм. І до всього того можна доторкнутися, вклонитися до того місця, там, от, де ті яслі і місце, де стояла колискова з Христом, то якраз вона помічена великою зіркою, і туди можна так само прикластися, купити собі ікону Віфлеємської Богородиці і на згадку освятити ж її там. І от з тими такими відчуттями і перебуванням в такому святому місті ми з вами рухаємося до свята і святих, до, ну, міста, яке без якого неможливо уявити. Напевно, життя кожного християнина – це місто Єрусалим, місто неймовірне. Побувати там одного дня, звісно, дуже мало, навіть кількох годин дуже мало. Ця екскурсія, вона, ну, охоплює міста, самі туристичні, важливі для кожної віруючої людини. Ми відразу направляємося, в нас, на жаль,
цю екскурсію не входить оглядова по Єрусалиму. Ми направляємося відразу в храм гроба Господнього. Чому? Тому що туди попасти дуже великі черги, і для того, щоб ви все ж таки попали в ці місця, про які ви бачили і мріяли, і уявляли, треба відстояти чергу, тому що ми заходимо в сам храм гроба Господнього, ми бачимо плиту, на якій лежало тіло Христа, коли його зняли з, власне, Христа, з Голгофи. Це перше, що нас зустріне. Потім з лівої сторони це буде кувуклія, власне, печера, де лежало тіло Христа і де він воскрес, і де відбувається щороку чудеса сходження благодатного вогню. Повірте мені, коли ви побачите це місце на власні очі, зайдете, відстоїте чергу, а може вам повезе і не буде черги, тому що я бувала там 7 разів і тільки 2 рази дійсно стояла в черзі, от може попасти, що її немає, але навіть якщо ви будете стояти, це все не має значення. Має значення головне, щоб ви туди потрапили в саме серце, саме святе місце, відчули цю енергетику, доторкнулися, обов'язково попросили про що своє сокровенне, повірте, Бог вас там обов'язково неодмінно почує, тому що це місце, воно неймовірно енергетичне. Про сам храм я би могла би вам дуже багато розповісти, про всі релігії, про всі церкви, які ділять його між собою. Це таке цікаве поєднання різних церков, різних общин, які між собою співіснують з різними обрядами. Ну, дуже цікаво про це все почитати, почути. Гід про вам обов'язково розповість цю історію. А ми з вами рухаємося в храмі далі і піднімаємося на Голгофу. Місце, ну, і про яке ви всі знаєте. Ну, там так само треба трошечки постояти в черзі, прикластися до місця, де стояв хрест. Це все в одному розташовано храмі. І ми, ну, так само, перебуваючи в певному енергетичному настрої, прикладаємося до того місця, думаємо про те, що треба подумати, припалюємо свічки, відомі єрусалимські свічки, це 32 свічки разом вкупі. Це такі от стандартні єрусалимські свічки, які всі звітом привозять. Ми їх там припалюємо, гуляємо, ще дивимося, оглядаємо храм, виходимо і йдемо з вами до стіни плачу. Ну, це святе місце для іудеїв, для християн. Це дуже цікаво спостерігати за цим. Неодмінно завчасно пишемо записочки, вкладаємо, молимось, доторкаємось. Ну, взагалі ця вся подорож проходить на одному диханні. Ти перебуваєш в піднесенні емоційному, величезному. І я вас запевняю, всі ті молитви ваші будуть почуті. І дай Боже, щоб все у всіх було добре. Я вам дуже дякую за те, що ви були разом з нами, подорожували трошечки по таких цікавих місцевостях. І наступна наша передача, ми продовжимо розповідь про Єгипет. Ми вернемося ще в Шарм-ель-Шейх і побачимо там дуже-дуже цікаві місця, про які я вам неодмінно з радістю розповім. Приходьте до нас на Коцюбинського 4. Ми допоможемо вам з вибором вашої подорожі. Дякую, що були з нами. Нехай щастить. Всього найкращого. Повертаємось до вас, друзі. Ну що ж, ми сподіваємося, що ви вже всі прокинулися, смачно поснідали, випили запашну каву, ви активні, бадьорі, готові до нових звершень. Ми пропонуємо вам, щоб, скажімо так, щоб ваші звершення збувалися, потрібно діяти. Тому Ранок на трьох прощається з вами. Рівно до завтра. Прокидайтеся завтра також разом з нами. Ну, нам за рікою залишилося тільки подякувати тим людям, які нас підтримують. Це наш генеральний партнер, торгова марка «Лімо», яка смакує з 1965 року. Ну і, звісно, ми дякуємо нашому модному партнеру. Це «Фолкмода», додає українське своє життя. Ну, а вам всім хорошого та позитивного настрою. Дочекайтеся на нас завтра. Ми обов'язково до вас повернемось. Па-па. І ми бажаємо вам, щоб ви і свою мову знали, і інші вивчали, так, і були просто розумними, освіченими людьми. Гарного дня всім. Па-па.